Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Вітаю вас у марафоні «Час новин». Головне на цю мить зібрали для вас журналісти СІТІВІ та СТБ. Україна контролює близько 1000 квадратних кілометрів у Курській області. Про це головком Олександр Сирський прозвітував президенту під час ставки. У своєму ж вечірньому зверненні Володимир Зеленський сьогодні вперше публічно підтвердив причетність Сил оборони до операції на території Росії. Президент зауважив, це саме ті райони Російської Федерації, звідки армія країни-окупанта завдавала ударів по Сумщині. Від 1 червня по території цієї області вдарили більше 2000 разів. Тож операцію на Курщині Зеленський назвав суто безпековим питанням для України. І подякував солдатам, сержантам та офіцерам за сміливість та результативність дій під час звільнення прикордоння Російської Федерації від російської армії. Зокрема, бої в Курській області – це можливість поповнити обмінний фонд для України, адже повернути наших людей – принципове питання, зазначив Зеленський. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є – там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати. Збройні сили України контролюють 44 населені пункти Курщини, статус іще 10, поки невідомий, повідомляють аналітики ресурсу Deep State. Бойові дії тривають, тим часом Росія офіційно підтвердила втрату 28 населених пунктів у Курській області. У Кремлі нарешті занепокоїлися ситуацією. Через просування, як кажуть в Росії, ДРГ вглиб країни, диктатор Путін скликав нараду та наказав своєму Міноборони видавити противника. Своїми діями в Курській області Україна начебто намагається покращити переговорні позиції, а головна воєнна мета зупинити наступ росіян на українські території. Ситуація на Курщині складна, звітував виконувач обов'язків губернатора перед Путіним. Світові видання рясніють заголовками про український наступ у російській Курській області. На тлі інформаційної тиші західні журналісти намагаються з'ясувати, що ж саме там відбувається і яка мета операції. Оксана Лотоцька промоніторила світові ЗМІ. Путін шокований діями Збройних сил України, пише німецьке видання «Більд». Там зазначають, що в Курській області хаос триває вже кілька днів поспіль. У кількох районах оголосили евакуацію місцевих мешканців. «Більд» наводить слова одного з українських вояків, що мета операції – розосередити позиції противника, завдати йому максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію в Росії. Несподіваною атакою в Курській області українські збройні сили застали зненацька господаря Кремля Володимира Путіна та його військове керівництво. Поки що російська армія не знайшла способу зупинити український наступ. Російські війська викликали підкріплення, та поки безуспішно. Росія відрядила до Курської області підкріплення, але це не допомогло відбити втрачені райони, підхоплює тему Financial Times. Журналісти зазначають, що російське Міноборони намагалося створити враження, що напад відбито. Але верифіковані фото та відеоматеріали свідчать, що українці продовжують просуватися. Тим часом видання «Економіст» відзначає, Росія перекидає війська з харківського напрямку, але не так багато, як хотілося б Україні. Адже однією з цілей операції аналітики вважають розосередження російських військ уздовж фронту, протяжність якого зросла ще більше. Математика війни ніколи не була на користь України, яка змушена використовувати свої обмежені ресурси на повну силу. Атака глибоко всередину території Росії може погіршити ситуацію. Та операція вже покращила один важливий нематеріальний аспект – моральний дух, який дає змогу Україні триматися вже майже 3 роки. Нація вважає, що знайшла вразливе місце в броні Володимира Путіна. А Forbes зазначає, що й українські, і російські війська окопуються в Курській області. І це не значить, що українці припинили наступати, що росіяни не можуть контратакувати та відкинути українців назад до кордону. Але це означає, що стабілізація лінії фронту і тривале перебування українців на території Курщини стоїть на порядку денному. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини».
По всій лінії фронту від початку доби сталося 80 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. На Харківщині 3 атаки біля Вовчанська. 6 боєзіткнень нарахували наші захисники в напрямку Куп'янська. На Донеччині ситуація найбільш складна. На Сіверській ділянці фронту ворог зазнав поразки, коли просувався у бік Верхньокам'янського та Спірного. Не вщухають бої біля Часового Яру та Богданівки, що на Краматорському напрямку. Там сьогодні сталося 5 штурмів. Біля Турецька окупанти збільшили кількість атак. Уже відомо, що російська армія здійснила 12 авіаударів. Скинула 22 каби по районах Неліпівки і Торецька. Утім, найважче на Покровському напрямку. Там українські сили оборони стримують натиск ворога, який із початку доби здійснив 25 штурмів, 19 атак відбито. На півдні окупанти тричі штурмували наші оборонні рубежі на лівбережжі Дніпра. Усі спроби завершилися поразкою. На отриманні частини хабаря в півмільйона доларів правоохоронці затримали заступника міністра енергетики України. Про це повідомили в СБУ та НАБУ. Надвечір Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 25 мільйонів гривень уже колишньому заступнику Міненерго Олександрові Хейлу. Чиновник пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати в користування унікальне гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового Покровського району Донеччини. Навесні цього року представники галузі звернулися до чиновника за дозволом на евакуацію обладнання. Однак посадовець почав вимагати гроші за її вивезення. Він залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату і мали розпочати евакуацію устаткування після передачі частини хабаря. Посадовця Міненерго та трьох його спільників затримали під час отримання коштів. За одержання хабаря законом передбачено до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Крім екс-міністра, арешт із альтернативою застави 65 та 7 мільйонів гривень суд уже призначив і двом його спільникам. Закачування та відбір газу іноземними трейдерами з українських сховищ здійснюється у штатному режимі. Про це повідомив очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов виданню Financial Times. У цьому ж матеріалі йшлося про те, що європейські трейдери уникають українських сховищ через російські атаки на енергетичну інфраструктуру. За даними видання, європейські обсяги на червень-липень цього року становлять лише 10-ту частину обсягів, закачаних у цей же період торік. Європейські аналітики кажуть, що українській стороні, щоб утримати зацікавлення клієнтів, доведеться запровадити додаткові стимули, і різниця в ціні недостатньо приваблива, щоб виправдати ризик закачування газу в зону бойових дій. Україна ж звертає увагу, що торік пік закачування газу припав на серпень-вересень, а сезон тривав до жовтня включно. Крім того, «Нафтогаз», за словами Чернишова, постійно працює над додатковим захистом інфраструктури. У полоні постійних обстрілів живуть мешканці Херсона. Люди намагаються вирішити усі справи до полудня, а далі бути вдома, бо найбільше травм і поранень зазнають саме на вулиці. Чи не кожна друга будівля в місті зруйнована або понівечена? Росіяни і дня не дають про себе забути. Артилерія, авіаудари, дрони. Якщо півдня тихо – це щастя, кажуть жителі міста і області. Наша кореспондентка Ольга Читайло повернулася із херсонського відрядження. І ось її перший репортаж «Один день із життя Херсона». Місто на березі Дніпра, яке ворог нещадно знищує. Це геноцид цивільних на Херсонщині. Але сюди, попри війну, повертаються люди. Мені не страшно. Тут створюють бізнес. Так бажання кожному клієнту. Тут народжують під постійним вогнем. Повністю все доношено. Ми заїжджаємо в Херсон близько 8-ї ранку. У телеграмі місцевої ОВА вже з'являється інформація про обстріли. Ворог поцілив у дві квартири у багатоповерхівках в Таврійському районі. Це той, що далі від берега, а отже нібито безпечніший. Хоча безпечних районів тут насправді немає. Як живе Херсон? Херсон живе зранку і до обіду. Про специфічний графік життя міста нам розповідає місцева лікарка. Вона саме з мобільною групою прямує на виїзд у сусіднє село. Шлях вулицею з доволі інтенсивним рухом. Зранку у нас люди йдуть на роботу. Ви бачите зараз транспорт людей на вулицях, в супермаркетах, на ринках. Після 12-ї людей дуже мало, а потім вже це одиничні люди. Просто так з дому ніхто не виходить, адже здебільшого, каже, люди гинуть або отримують поранення
саме на вулиці. У середмісті Херсона обстріляний кожен другий будинок. Це територія біля місцевого ринку, і сюди прилітало вже не один раз. От, власне, результати – повністю знищені будинки. Місцеві нас просять бути уважними і прислухатися, чи не летить дрон, бо саме з дронів останнім часом найчастіше обстрілюють місто. Півтора місяці вони потроху-потроху нарощують темпи атак, і їх все більше і більше дронів залітає сюди. Вони підтверджують те, що вони цілеспрямовано атакують цивільних. На годинок у полудень і на вулицях ще доволі людно. Ринок працює, ця жінка щоранку товар везе із села у місто рейсовим автобусом. Оце все, що я везу, везу сама. Буває до 100 кілограм везу сама. Навіть якщо таке трошки у нас там обстріли, переждали, допустим, там, якщо я їду на 7.20, потім я їду на 8.20, якщо я не співаю. Трошки переждала, все одно зібралася до півдруги, я тут кожен день. Ми тут переживали. Продавчиня показує нам, що продає, і раптом робить подарунок. Будете згадати, так же само їхні деньги. Давайте їм один. Ні, ви що? Ти ще надавила на карабіла, на фрігат, на там Попробуйте скуштувати. Ці дині безцінні, бо вирощені у Білозерці. Якщо у Херсон журналістів пускають, то це селище давно закрите. Там особливо високий рівень небезпеки. Нашу наступну зустріч у місцевій кав'ярні доводиться відтермінувати. Від власниці закладу отримуємо таке повідомлення. Олечка, смотрите, написали ребята, що недалеко від нас літають дрони. Тому смотрите по ситуації. Паралельно у мережі з'являється інформація про удар у цьому районі. Врешті ми таки зустрічаємося, і перш ніж почати розмову, Олена нас пригощає кавою. Власна кав'ярня, її мрія, вона довго зважувалася. Відтерміновувала відкриття через пандемію коронавірусу, коли ж почалася війна, зрозуміла, відкладати ніколи. Взагалі не було страху. Я не думала, не було такого, я подумала, що все, зараз то время, я хочу, і значить, що буде. У нас, чесно, багато приходять і говорять, ми к вам приходимо зарядитися енергією, позитивом. У перший день роботи підірвали Каховську ГЕС, і тоді, каже, пересвідчилася. Її місто дуже сильне. Вражають дійсно наші люди. Іскрені, тому що всі на позитиві були, тож нікого не було паніки. Ближче до вечора Херсон, як і казала нам зранку лікар, порожніє. Ось це центральна площа Свободи, тут до війни неможливо було припаркуватися. Зараз вслухайтеся у цю тишу. Наша остання локація на сьогодні – місцевий пологовий. Це плаче маленький Богданчик. На єдиний перинатальний центр на всю область він – єдиний новонароджений. Тихо просто. Дітей немає. А сьогодні кричимо ми. Самі главні. Сім'я з одного з сіл Херсонщини. Ні, ми думали на Миколаїв їхати. Ну, не знаю, сюди ближче, во-первых. І дорога машина коштує. Галина каже, народжувати під час війни не боялася. На початку вторгнення було страшніше. Як війна почалася, тоді голодували всі. Не було? Не було ж продуктів, магазини одразу ж всі повигрібали. Зараз добре. У сусідній палаті Таїсія очікує народження двох дівчаток. До декрету вона працювала у пологовому медсестрою. Завагітнівши, з міста вирішила не виїздити. Тут є бомбосховище, бо там знаходимося, їсти тривогу, спускаємося. Вночі з вечора спускаються взагалі зовсім всі і знаходяться, щоб ночі не трогати дітей, не лишній раз не тормошити пацієнта. Вони просто не знаходяться, схоже, відпочивають, у них там ліжка є. У кожної вагітної та породіллі вже є своє ліжко у підвалі. Зараз у цьому центрі народжується 10-15 дітей у місяць. Це херсонці, вони повертаються. Є такі випадки, коли людина виїхала, живе, наприклад, в Одесі, повертається сюди, народжує в Херсоні. Ну, як риба, знаєте, проти течії. Пливе там, народити там, де народилась сама. Доки у місті є люди, кажуть нам практично всі наші співрозмовники. Доти воно живе. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV – єдині новини. Слава Україні, героям слава! Гасло, яке звучить по всьому світу, гасло, яке стало символом сміливості українського народу, відтепер на українські гривні. Його розмістили на купюрах номіналом 500 та 1000 гривень у правій верхній частині на зворотньому боці. Нацбанк сьогодні представив оновлені банкноти. Їх будуть змінювати поступово. Нині оновлені 500 та 1000 гривень, номінал 50 гривень з'явиться із 23 серпня, інші – з наступного року. Важливо, що купюри без гасла залишаються в обігу. Гроші – це один із символів держави, символ української ідентичності, зазначив керівник Нацбанку Андрій Пишний. А гасло «Слава Україні! Героям слава!» – це символ незламності, який лунає в усьому світі та не потребує перекладу. Тому й вирішили додати його на банкноти української гривні.
Національний банк презентує як частину української гривні, яка є також символом української ідентичності, вже 30 років уособлюючи наш суверенітет і нашу державність. Прийшов час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони у відповідь «Героям слава!»